Сьогодні на стадіоні «Енергетик» міста Вишгород відбувається календарна зустріч чемпіонату міста Києва вищої ліги між командами «Чайка» Вишгород, переможець «ФК Діньгов». Прослухайте, будь ласка, склади команд. Команда «Чайка» Вишгород. Номер 1 – Руслан Карнаушенко. Номер 16 – Подоль Руслан. Номер 23 – Войнолович Владислав. Номер 5 – Роман Рудницький. Номер 19 – Дунаєвський Юрій. Номер 17 – Кемфор Харріс. Номер 14 – Роман Куріло. Номер 10 – Судковий Євген. Номер 2 – Гагуха Ілля. Номер 8 – Андрій Гордійчук. І номер 7 – Шкурат Єгор. Тренер команди – Черкай Олександр. Склад команди – переможець ФК Діньгов. Номер 23 – Станіслав Тищенко. Номер 3 – Касавуцький Дмитро. Номер 88 – Рафальський Ярослав. Номер 5 – Євген Солопина. Номер 33 – Ярослав Гаврилюк. Номер 13 – Андрій Ключик. Номер 7 – Роман Воробей. Номер 22 – Захарченко Костянтин. Номер 10 – Артур Марійко. Номер 11 – Васильченко Денис. Номер 18 – Роман Ткаченко. Тренер команди – Олександр Сопкович. Сьогоднішню гру проводить бригада арбітрів у складі. Арбітр в полі – Олег Парасунько. Асистенти арбітра – Богдан Липка та Вадим Істомін. На 13-й хвилині матчу рахунок став 1-0 на користь команди «Чайка». Гол до команди «ФК Діньгов» забив Кемфор Харріс, номер 17. Один, два.
И 2-2. Закінчилось з рахунком 2-2.